Росія залякує тих, хто бачив, як бойовики запустили ракету в малайзійський Боїнг MH17. Про це заявили нідерландські прокурори. Сьогодні другий день судового розгляду справи про трощу літака над Донбасом. Судять чотирьох бойовиків, які, за версією слідства, доправляли ракетний комплекс «Бук» із Росії в Україну. Адвокати одного з обвинувачених також мали слово. Серед них, до речі, фейкова суддя із російського телешоу. Яку стратегію обрали захисники терориста, знає Борис Сачалко. Він стежить за процесом у Нідерландах. Ще вчора всі думали, на якому етапі розгляд справи забуксує. Вже сьогодні, можна сказати, затягування процесу почалося. Про це розповім по черзі. Ще зранку у стінах Схіб-Холла виступали прокурори із досить такою різкою заявою звинуватили Росію у дезінформації процесу і у залякуванні свідків. Кажуть, слідство має свідчення кількох десятків очевидців, але ті побоюються за своє життя, бо живуть на окупованих територіях, і до них вже приходили терористи. А тому всі дані про свідків треба засекретити. За додатковий аргумент – хакерські атаки на бази даних слідства. Отож, обвинувачення пропонує, у кожного свідка має бути винятково свій порядковий номер, а не ім'я, і до суду вони не приходитимуть, прокурори лише читатимуть їхні пояснення в суді. Свідок номер 58 був російським волонтером, який працював на сепаратистів. Вмить трощі літака був біля Сніжного. На його очах запустилася ракета. Також свідок номер 58 бачив, як до місця катастрофи під'їхав військовий транспорт. Він одразу зрозумів, що поцілили цивільний літак. Окрім свідчень, кажуть прокурори, у них є безліч інформації по кожному підозрюваному. Це і фото, і відео з місця події, інформація з соціальних мереж, і записані прослухані телефонні розмови. По обіді слово мали адвокати Пулатова. Це російський військовий, який 2014-го був командиром розвідки бойовиків. Самого Пулатова не було. Очікуваний захист попросив більше часу. В справі 35 тисяч сторінок. Кажуть, потрібно ознайомитися. Слідство тривало 5 років. Кримінальна справа дуже велика, і нам бракує часу на її ознайомлення. Захист Пулатова – це двоє місцевих адвокатів і одна російська юристка. Відома вона тим, що веде на російському телебаченні шоу про судові процеси. Цей факт голландці сприйняли неоднозначно. В українському посольстві в Нідерландах мені пояснили, для тутешніх процес у справі MH17 украй болісний, і будь-який присмак пропаганди або шоу сприймають вороже. Суспільство дуже уважно стежить за цим процесом. Це надалі дуже серйозна травма для нідерландського суспільства. Країна невелика, так? То обов'язково когось знайдеться, чи безпосередньо знайомий, чи родич, який когось знав. І насправді це дуже гостро. І це біль, яка залишається в суспільстві. І якщо хтось, Російська Федерація, хто завгодно, пробує перетворювати взагалі тему MH17 фарс, я думаю, що це буде дуже контрпродуктивно для такої країни. Вже надвечір адвокати і прокурори зійшлися у словесній дуелі. Адвокати просили відтермінувати процес. Кажуть, їм потрібно більше часу на ознайомлення з матеріалами слідства. Слідчі клопотали у суді, аби той чітко визначив терміни цього самого ознайомлення. Суддя подумав і урадив. У адвокатів є 2 тижні. 23 березня слухання у справі поновляться. Традиційно до суду прибули сьогодні і родини загиблих у авіакатастрофі. Аргументи захисту росіянина Пулатова їх не вдовільнили. І, якщо чесно, здається, РФ поставила себе у патову ситуацію, коли будь-які аргументи родичі сприймають дедалі критичніше. Ви зраджуєте свій народ. Це я б хотів сказати Путіну. Сьогодні прокурори представили так багато деталей, цінної інформації, що іноді ти думаєш, невже це все правда? Я завжди сподівався, що слідство йде у правильному напрямку. І сьогодні мої сподівання підтвердились. Це був Антон Котте, один з лідерів організації, яка представляє у суді інтереси родин загиблих. Ми познайомилися із ним ближче. Ми поїхали з ним до грандіозного меморіалу загиблим у авіакатастрофі і розпитали у нього, чи має Росія шанс принаймні морально виправдатися перед родинами загиблих. Детальніше у моєму сюжеті. Це було увечері перед їхнім рейсом. Я був біля батьків, вони лежали в лікарні. А мій брат з дружиною приїхав попрощатися перед відльотом. Під Плуг тоді бачив брата востаннє. Той летів із дружиною на Балі відпочивати. Так роблять часто, брати. Знаєте, ми жартували про політ, про те, що літак впаде. Але я і не міг подумати, що це може статися насправді.
Мій колега прочитав у новинах, що літак упав. І тоді я зрозумів. Це складно пояснити, що стається з тобою, коли ти чуєш цю новину у телевізорі. Ти в це не віриш. Ти намагаєшся заперечити, знаходиш аргументи. Можливо, вони сіли в інший літак. Антон Котте втратив старшого сина, невістку і онука. Був телефон гарячої лінії, і я туди подзвонив. Єдине, що я почув, ми не можемо вам нічого сказати. От поясніть мені, навіщо створювати гарячу лінію, якщо там нічого не можуть повідомити? 298 історій, які неможливо слухати спокійно. Всі можна почути тут. Це меморіал загиблих у катастрофі. 298 дерев на згадку про кожного, хто того дня вилетів, але так і не приземлився. Кожне дерево має своє ім'я. Ми завжди бачимо тут імена наших родичів, які загинули. Це дуже важливо для нас. Це дерево невістки і це дерево мого брата. Ось наш внук Кремко. А трохи далі мій старший син Оскар. Меморіал на 1,5 мільйона євро. Гроші добровільно дали 10 найбільших компаній країни. Почали зводити 2016-го, збудували менше, ніж за рік. Це той випадок, коли пам'ять про трагедію важлива не кільком сотням, а всій країні. Особливий символ в контексті України – ось той прожектор. Бачите? Цей прожектор світить просто в ту діру. І напрямок променя – Україна. Це наш зв'язок із місцем загибелі рідних. Тут є поле соняшників, таких як в Україні. Це також символ. Ви пам'ятаєте? Літак впав на полі із соняхами. Антон Котте – нині член фундації родичів загиблих в авіакатастрофі. Під плуг – голова організації. Кажуть, напередодні суду російська пропаганда активізувалась. То презентують псевдодокументальне кіно про розслідування, то якісь документи скинуть в інтернет. Втім, очікуваного результату пропаганда не дістає. За 5 останніх років голландці засвоїли ціну російських доказів. Ви знаєте, інколи щось іде не так у світі. Так буває. Але якщо вони мають яйця, вони мають визнати, що припустилися помилки. Я злий, бо Росія постійно заперечує відповідальність. Вона знецінює докази, розмиває поняття розслідування як такого. Ви бачили, як росіяни боролися за Цемаха? Це знецінення розслідування. На швидкий вердикт суду вони не сподіваються. Втім, терміни їх не лякають. Головне, аби вирок був. Я дуже сподіваюся, що всі докази ляжуть на стіл судді, яка урадить лише єдине рішення – винен. Це буде важливо не так для мене, як для моїх дітей – відновлення справедливості. Громадська думка, що Росія в процесі. Росія має роль у доправленні системи БУК. Найважливіше для мене, що ми маємо знати все про те, що сталося. Як, навіщо, чому і хто винен. Ми хочемо знати все. Борис Чалко та Володимир Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.